Ну встал. Гуся в топ. Оця. Буде сидіти ще півдня. Я Геннадій Молчанов. Кажуть, що художник. Примітивіст. Коли вони поруч, я одразу починаю думати от про це. Про війну, про ці картини. То оця тема головна. Бо я воював, на передовій був. Рік у Пісках, 93-я бригада. Це мої бойові подружки Бусоль і Анфіса Петрівна. Я звідти їх привіз, бо одну не міг там залишити, в неї немає ноги, і відстрілило ногу осколком. От. А цю просто не мог кинути, бо ну, там була ціла зграя, і я їх пригодовував. Ну, та всі їли, а ця така тендітна, вона така вихована, вона дворянського якогось роду, голубих кровей, і вона ж не підійде, і завжди в неї все класно, а я ж знаю, що не класно, бо вона завжди голодна, бо і тому і з руки там кормив я, годував. Якщо б я її там залишив, вона просто здохла з голоду, бо ну, вона не вміє у зграї бути. Вона поряд зі зграєю і завжди голодна. І таке. Ну от я привіз їх звідти. І зараз вони спокійні, у них все. Все в шоколаді у них. У них все в шоколаді. Тільки коли починається стрільба на Новий рік, чи грім гримить, там дощ збирається, то от Бусолька бігає і всіх попереджає, що ховайтеся, бо вам теж ноги повідстрілює. От. Да? Вони, по-перше, мене трохи організують і ну, трохи добрішим роблять, знаєте, пройти війну і не завжди можна стримувати себе в руках, але вони мені так допомагають, у мене постійний релакс, я дуже рідко злюся. Бо ну як, ще й кіт допомагає, вона ж ще кіт. От він цю зграю спочатку не прийняв, а тепер він головний. Да. От, і ну, можна оту картину одразу сюди, якщо її видно. От це вже вдома, отут на дивані, отут, це вже коли. Коли ми приїхали, коли ми повернулися. Я малювати, я вже чесно, я просто забрехався. Я й сам не знаю, коли я почав малювати. Коли спитали, я сказав, та ну, років 20 тому. Але я ж письменник. Я взагалі-то в свій час, ну, якби туди, у книжки, на книжки витрачаю більше часу. А то так, я, це було як хобі, я собі там підмальовував. Там. От, і сказав, що 20 років тому. А потім прочитав у пресі, що я 25 років. Ну, думаю, гаразд, хай буде 25. Порахував, ну, можна з натяжкою сказати, бо, знаєте, матуся моя померла, і вона пішла на пенсію у 55 років. Купили вони з татом дачу. Вона накупила собі фарби, пензлі і почала на дачі релаксувати. Ну, он є її картина, я її зараз намагаюся реставрувати трохи. От, і вона не встигла отримати задоволення від цього і померла. Вона дуже рано померла. І від неї залишилася після неї оце фарби, пензлі там.
Ну, і я взявся продовжувати її справу. І виходить так, що таки, да, вже років 25. Але я цьому, ну, якби не присвячував багато часу. За текстами, ну, ніколи було. То вже так, коли книжку написав і вже треба перепочити, поки там зібратися з думками, то я писав такі книжки. Я їх не сприймаю як картини. Це книжки, які я продумував. Це як оповідання там написати. От я продумую, а потім раз і викладаю вже не в тексті, а от таким чином. Бо сюди кругом закладено багато сенсу. Ну, от, як приклад, да, от це всі миколаївські хлопці, ми воювали усі в одній батареї, і це наш капелан, це мій командир, це я, це наш Фітіль, це мій старшина Жека, це все миколаївці наші, от, і тут ціла історія про війну, про те, як ми були на війні, що примудрялося навіть у таких умовах, капелан нам завжди варив борщ, от, серветки у нас були, у нас все було, хоча там, якщо чесно, у тому всьому, ну, важко було дотримуватися таких. От капелан нам допомагав, от, нам це подобалося, бачите, як. Чудо, припустимо, це дитячий садочок, територія дитячого садочку. Уявляєте собі, от... Там воронка? Ну, це все, і це війна. Це жахливо, і згадувати про це. А як ви примудрялися там ще й малювати? Ну, а що робить? Хтось займався там, ну, є вільний час іноді, там не завжди ж стрілянина, є якісь перепочинки. Під час цих перепочинків там хтось, водії займаються машинами, вони люблять там копатися, хтось у машині, хтось там міномет перебирає, ну, кожен знаходить собі заняття. У мене було таке заняття, я знайшов, там валялися фарби, пензлі, от. І, до речі, це звідти, оце все, самі полотна, рами, це, ні, ну ця рама, це я тут уже купував, це все полотна звідти, ото валялися на полу, там підібрав і почухав трохи, та й воно все поцвівше було, гниле, таке воно ж, дощі там, воно, ну, все на смітник, а я от робив з цього картинки. Замальовки з натури і на тому матеріалі, і тим матеріалом, що там було, тобто все, що там у руки трапляло, все йшло в ход. Сказати, щоб мені, ну от це теж, до речі, от фрагмент із нашого життя бойового. Ну, це дитячий садочок, і там то якийсь клоун там картонний стоїть, і на ньому автомати висять. Тобто, де притулився, там і згодився. Ну, от ми згодилися тут в якийсь час. Це фотографія. І це фотографія, це все, і це фотографія, це все фотографії з натури. Тут всі люди, яких можна впізнати, вони себе принаймні вже впізнали. Один тільки образився. Ну, то таке. Мені завжди подобалося космос малювати.
примітивно, причому, бо ну, на сьогодні вже стільки є прикладів, де можна подивитися, який він космос. Можна в телевізорі подивитися, який він красивий, і щось подібне намалювати, фотографії там, в інтернеті. Це все раніше ж такого не було. При Совєтському Союзі там, як ти собі космос уявляв? Ну, як сказали, так і уявляв, де ти його міг побачити. Да? А сьогодні ж такі засоби є. Інформації море і отримувати. Але цікаво намалювати свій космос, такий простий, примітивний космос, бо гнатися за красивим космосом, ну все одно красивіше не зробиш, ніж той художник чи той художник, бо всі вже це як там, ну я не знаю, можна навчитися грати як Річі Блекмор, який ну, в якого це з душі все йде. А можна, як Інгві Малмстін, класно, чітко колупати пальцями по грифу, там, по струнах і видавати дуже такі правильні звуки. А можна з душею. Так от, мені не важливо, наскільки це буде схоже на справжній космос, ну, хоча б на такі, як на фотографіях чи в телевізорі показують. А щоб це був свій космос, щоб ти кожну зірочку проставив, не просто ляпнув на полотно і сказав, а це, ну, оце зірки, оце ні. Кожну зірочку мусю я от. Коли вони всі стоятимуть там, де є, і я скажу, так, нормально, мені подобається. Може, воно і не красиво, але от вони всі на своїх місцях. От тоді я скажу, ця картина вже закінчена. У мене дуже багато космічної теми, і це найулюбленіша моя тема, тому що якщо ти полюбиш тему війни, значить ти не там, ну, я сказати, не там хороша чи погана ти людина. Просто ти тоді воїн, ти військова людина. Твоє місце на війні, на службі. От. Я більш такий цивільний. Воювати ходив, тому що треба захищати Україну. Ну і як письменник ще, ну як я напишу книжку про війну, якщо я не воював. Тобто обов'язково ж треба все це пропустити через себе. Ну от я пропустив через себе, я рік у Пісках воював. І моя книжка, вона може трохи дивною комусь спочатку каже, там здається. Нема там такого героїзму, називається «Перемир'я». От моя книжка «Перемир'я». Це роман про собак і патріотів. І тут є от такий розділ, де я показую свої. І вірші? Ну, то таке. З мене поет ніякий. Ну, вже якщо робив усе гамузом, то я думаю, та давай вже вірші вставлю. Я не поет однозначно. От. Тобто оці от, ці картини. Тут обкладинка, оця картина. От. Ну, тобто цілий розділ тут є. Такий. То дружина, вон там знизу донька, вон син. Ну, це таке родинне. Я зараз навіть задумав портрет сина намалювати. От. Ну, все одно вийде
примітивізм. Хоча, ну, не всі картини у мене примітивні. Та мені більше до вподоби саме примітивізм. Він чомусь... Не тому, що можна вільно себе почуватися при роботі з такими картинами. Ні. Навпаки. От навіть якщо уявити, от як Дмитро Іванович Молдованов, да, свої картини пише, це тільки на перший погляд, що от та, намазав, а ти спробуй. Я вам спробував намалювати його портрет з його звірями, яких він зображує на своїх полотнах. Ну це дуже важко, Тому якщо хтось думає, що примітивізм – це та, так, тяп-ляп, аби як, ні, нічого подібного. Але до нього більше вимог до себе при роботі в манері примітивізму. Набагато більше, ніж от ти, якщо ти щось робиш, там портрет якийсь, ну, в класичному стилі, там просто треба знати науку і все. Надо, як це правильно зробити. А от намалювати примітивну картину – це дуже важко. Важко. Як завжди, не вистачає часу. Я ще й швондером працюю. Цим домоуправителем, голова ОСББ. І пишу книжки, і картини, і все це треба розвішати, все це треба розсовувати у часі, у своєму. Треба намалювати. От я задумав, мені 60 років, а от до жовтня встигну підготувати виставку. Буде. От. Ну, мрії будь-якого художника, вони зводяться всі до меркантильності. Для того, щоб воно не пропадало даром, треба його продати. Для того, щоб продати, треба розкрутитися. Для того, щоб розкрутитися, потрібні гроші. І все воно отак накручується одне на одне. А мені так класно. Я просто малюю. Я навіть не пишу картини, я просто малюю, бо знаю, що ніхто за дорого не купить. Тим більше, що з таким станом речей, як сьогодні у Миколаєві, що всі художники намагаються якось вижити і ніхто ні у кого нічого не купує, то на що собі серце рвати? Я не розраховую ні на що, я просто собі у вільний час займаюся тим, що мені подобається. Ну, космос. Премене з космосу і все. От це найближче мені. Можна було б так, я ж все ж таки патріот, націоналіст, можна було б взяти цю тему. А мені космос чомусь більше. Є багато художників, і не тільки художників, і письменників, і просто людей, які воювали, і знайшли в собі, відкрили в собі художників, письменників. Вони на цій темі патріотизму, на темі війни непогано, якби, поставили своє ім'я. Я ставлюся до цього з розумінням, з повагою. Правильно люди роблять, але це трохи не моє. Мені фото, щоб космос примітивний намалювати, свої зіроньки переставляти. Оце зараз вже трохи по-іншому все сприймаю. Зараз мені космос ближчий, ніж все решта. Хоча доводиться жити у всій реальності і
спостерігати за тим, що відбувається в Білорусі, що відбувається в Україні, приймати участь у суспільному житті. А як же ж, ну не без того. Але вже не з таким фанатизмом, як раніше, розумієте, вже вік. Я взагалі хочу зробити маленьку виставку, присвячену моїм бойовим подружкам. От. І навіть не... Так, як це? Це отак. Я хочу зробити таку виставку. Мене ж насправді там зграя була більша. Навіть тут же ж є фотографії от усіх моїх собак, які були на той час. Я забрав тільки двох з собою. А там же ж багато ще залишилося. Вони всі були там у зграї. Та де воно? Ну, бачите, так одразу і не знайдеш. Зараз я працюю над своїм Фаустом. Я його написав ще 20 років тому, у 2000 році. І я тоді ще українською взагалі не знав, і він написаний російською мовою. Це моя інтерпретація, моє бачення фаустовської проблеми. Називається частина часть і цілий Фауст російською. Українською воно трохи не так звучить милозвучно. Частина частки чи цілий Фауст. Тут спробую виговорити. Але назву я поміняти не можу. Вона от така. От. І... Ну, таке. От. Займаюся в основному цим. І займаюся своєю повсякденною роботою голова ОСББ. Оце головняк такий, що спробую ще й книжки писати, і картини. Це все дуже важко, тому що народ... Ну, різні люди, усі різні. Ти воював. А вони не розуміють, на що ти воював, з ким ти воював. І мені з ними, я змушений знаходити з ними спільну мову, чи працювати на них, виконувати якісь обов'язки, які вони на мене поклали. А ці люди взагалі до України ніякого відношення не мають. От розумієте, як це все складно? Я не знаю, я проти них там воював, сюди повернувся, вони мене наділили повноваженнями, і я тепер працюю на них. Це якесь щось таке. Ну, це тільки у художника, у письменника може бути така. Ну, нормальна людина ж не втрапить у таку ситуацію. Це тільки от ненормальна людина може. Я працюю на людей, які є ворогами України. Ну, не всі, але в більшості свої. Це ватники, це сепаратисти, які сплять і бачать, як би Генку наказали за те, що він ходив воювати. І от я на них працюю. От у цьому, ну, може, навіть сюжет такий для книжки. Дімка, йди сюди. Діма! Портрет, Діма. А ну йди стань біля свого портрету. Ні-ні, ну так же, щоб в портрет вліз. Який художник Молдованов прийняв, мене це так надихає. Божа коровка прийшла, он з усіх світів, з усіх світів, прийшла, щоб тлю пожрати тут. Ця картина називається «Остання крапля». Це на передовій була намальована, тут вже більше нема. А, ну оті дві на передовій намальовані, але я не знаю, наскільки там. А, оця,
Називається 200. Оця? Ні, оця. Оця, так. Да. А ідею я ж вже сказав, місця просто не вистачає у хаті, та я виберу все тут порозвішував. От. І наші місцеві журналісти прознали про це і почали, коли в них матеріалу трохи не вистачає, вони приїздять там, знімають і начебто в них робота є. Ні, ну насправді, ну місця вже не вистачає в хаті, ну, тому виніс сюди, а потім почало трохи там додаватися, трохи картин. І треба йти вниз. Я ще й скульптор, тільки такий маленький робив, не було нагоди. От зараз вже з'явилася у мене така нагода, я маю свій свою ділянку землі, можу там побудувати цей пічку для обжигу. Хочу зайнятися гончарством. Ну, хай буде Пегас і Аїст, Лелека. У мене позивний Пегас. Як для себе. Називається Танго у двох. Якось пре, іноді так пре, що от хочеться саме так. Це називається повернення українців на батьківщину. Тобто продумуєш все, вимальовуєш собі цілу книжку, а потім бац-бац і робиш отаке. І для того, щоб пояснити, що воно таке.